У Тернополі попрощалися із військовослужбовцем Михайлом Сидораком. Він загинув 2 квітня на Донеччині. 8 квітня йому мало б виповнитися 42 роки. Михайло був навідником аеромобільного батальйону. Чоловік пішов на фронт у січні, каже його хрещений батько Василь Попівняк. З тої хати пішло 2 брати і внук. 3 з одної хати на фронті. І жінка 4. Був чемний. Роботячий хлопак, розумівши всім, мав поняття в роботі, поважав родину всіх і всіх. Спокійненький був, бо я його до хресту тримав, то мій похресник. Михайло Сидорак працював електрослюсарем на фірмі, яка займається ремонтом електродвигунів. У колективі Михайла поважали, каже його колега Віталій Федуник. Це було буквально в січні. Він прийшов, і при тому, що у людини хвора мати, 2 дітей, дружина також військово зобов'язана, брат воює від початку, він прийшов і каже: «Хлопці, я йду воювати». Мені 22 роки от нещодавно виповнилося, приблизно стільки часу я і знаю Михайла Богдановича. До чого б він не брався, у всьому в нього все вийшло. В колективі його надзвичайно поважали. Ми особисто його надзвичайно, я особисто поважаю, і це надзвичайна втрата. Старший брат Михайла Сидорака Роман уже рік воює на фронті. Каже, до повномасштабного вторгнення разом з братом працювали та жили. Воювали брати на різних напрямках, розповідає Роман. На Запорізькому напрямку, син на Одеському напрямку, на Херсонському точніше. А Михайло був в Житомирі, його на Бахмут кинули. Це саме гарячіша точка, де саме гірше є. В понеділях переважно дзвонювалися. Ну, він ще на прошлій неділі дзвонив, така, все нормально, що це. Йду на обід з учені. І отаке. Ну, був добрим братом, був щирим, люблячим, і дітей, і жінку любив, працьовитий, майстер був великий. Весь час разом і на роботі працювали, допомагали один одному. У домі печалі в Тернополі родичі, друзі, колеги, знайомі віддали шану бійцю. Після панахиди прощання продовжили в селі Глядки, звідки родом Михайло Сидорак. Там його і поховали. У загиблого залишилася мама, дружина, син та донька. Оксана Максимлюк, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.